Це вже четвертий етап фестивалю юнацької та дитячої творчості у світі Астрід Лінгрен. Учасники змагаються у двох номінаціях – літературознавство та театралізація. Дівчина у короткій сукенці з косичками та у великих чоловічих черевиках. Так виглядає цього дня героїня твору Астрід Лінгрен – Пепі Довга Панчоха. Я думаю, Пепі, вона надзвичайно енергійна, дуже весела, така впевнена у собі дівчинка і, мені здається, дружелюбна. Марія Дмитрієва цього дня у ролі Карлсона, який живе на даху. Тому образ відповідний. Ну, це дуже цікава особистість. Мені здається, що це дорослий, який ще залишився дитиною. Ось він любить хвалькувати такий, звісно, любить солоде. Щось у мене є вареннячко. Цього дня маленькі театрали зображали Пепі, Карлсона та Руні, доньку розбійника. Учасники фестивалю могли вибирати самі, який уривочок, з якого твору вони будуть інсценувати. Головне для нас, як для організаторів, було, щоб ребята прочитали відповідну книжку і спробували перевтілитися в героїв цієї книги. Виступи усіх конкурсантів оцінювало журі, а кращих відзначили нагородами. Організатори певні, такий конкурс допоможе дітям виховати любов до книги. Вона своїми книгами дає можливість дітям побачити, як можна класно прожити своє дитинство, як можна гратися, як дорослі можуть ставитися до дітей і підтримувати їхні ініціативи і, так би мовити, шалості. Крім театральних постановок, учасники фестивалю презентували виставку малюнків.